Гарна музика та неймовірна атмосфера. Кам'янець-Подільський вже всьому перетворився на справжню музичну республіку, яка об'єднала тисячі шанувальників фестивального руху з України та з-за кордону. З Дніпра. Канів, це Черкаська область. Місто Фастів. I'm from Germany. It's a great festival. Я приїхав з Києва. Ми з Харкова. Ми їхали в плацкарті з парнями. Вони такі забористі, а ми їх побачили на сцені от недавно. Да, оцінили. Детач, Юркеш, Без обмежень, пані Валькова, Антитіла і ще кілька десятків виконавців. Протягом трьох фестивальних днів Республіки 2017 кожен міг обрати собі музику до смаку. Антоха МС. Джинджер, Без обмежень, я його чекаю. На Шуманський шлях. Гурт Шуманський шлях. Третій раз грає, ну на головній сцені вперше, тому дуже круто. Республіка дійсно особливий фестиваль, бо ж коли іще вам випаде нагода заночувати у підніжжя стародавньої фортеці. Ну і головне, тут не доводиться нудьгувати, бо в стародавньому Кам'янці є куди піти та на що подивитись. Я завжди хотів попасти на Кам'янець-Подільський, і коли до нас прийшло запрошення тут зіграти, ми без питання з відкритими обіймами так прийняли то запрошення. Те, що ми співаємо, у нас ехо йде аж там, це неймовірна річ. І з першого разу ми влюбились в город, в місто, в атмосферу. Це не комерційний фест, де все чітко по розписанню. Здесь такая свобода присутствует, как бы, и ты это даже ожидаешь. Ты знаешь, что там будет задержка в выступлении, это нормально, это хорошо для этого фестиваля. Це здорово. Мені дуже подобається локація і атмосфера. Мені здається, що в Україні більш такого масштабу фортечних сучасних фестивалів немає. А ще Республіка не лише музичний, а й мистецький фест, що й вирізняє його з-поміж десятків інших. Причому мистецько більш ніж музичний, адже фактично з Республіки почалася мода і хвиля муралізму цього, який почався в Україні. Тобто там, де в Києві, наприклад, дає гроші міська, там якісь там районні адміністрації на розмальовку саме стін і будинків, то в Кам'янці-Подільському на фестивалі Республіка для того, щоб розмалювати спальні райони, це все спонсорується людьми, які приїжджають. А ще цьогорічний фестиваль, як запевняють його організатори, був останнім, принаймні саме у такому форматі. Тож, якою бути Республіці 2018 – нині головна інтрига. Вона буде, але яка і що зміниться, ми поки що не можемо сказати, але, звичайно, треба щось міняти, тому що цю формулу ми використовуємо вже 7 років, а фестивалі в Україні все більше і більше, треба відрізнятись і бути інноваційними. Хочемо провести цей, потім видихнути і подумати про те, яким буде наступний фестиваль, де він буде, яким, скільки днів і взагалі яка буде його концепція. Тому ми чекатимемо новин від організаторів і сподіваємось, що наступного року знову закриватимемо сезон з тисячами шанувальників фестивального руху, об'єднаних спільною пристрастю до музики та пригод.